Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 16 листопада – День працівників радіо, телебачення і зв'язку. 17 листопада – День студента. А 19 листопада – День працівників сільського господарства. Я син села, я син землі. Не раз я йшов під грозами, щоб пах достаток на столі. У вас медами, росами. Гість сьогоднішньої нашої програми відома в Україні і в нашому краї людина, аграрник з величезним стажем, людина, яка все своє життя віддала селу, сільським людям, землі, щоб якраз цей достаток був кожного на столі. Стефанія Антонівна Теслицька. Стефанія Антонівна, ви все життя присвятили найблагороднішій праці. Праці в селі, а село – це є годівниця усього. Нема хліба і не треба більш нічого. То розкажіть, як ви починали свою діяльність, як у вас складалася доля. Ви від простої трудівниці дійшла до висот керівництва, вас знала вся Україна і знає. Так що не кожному так дається. Ну, я дуже щаслива, що моє життя так склалося, що я попрацювала. Мій стаж 76 років, мені вже сьогодні 80. І я рада, що я ще з людьми, і що всі мені якось вдячні, і я щаслива тим. Ну, родилася в Миролюбівці, і там працювала, я працювала обліковцем, мама дояркою. Ми так виросли, невеличке село, але таке всі роботящі, всі були при справі, і було якось весело в тому. Ну, я дуже щаслива, що свою працю я віддала такому благородній такій справі, як сільське господарство. Сільське господарство – тяжка справа, але знову благородна, тому що всі користуємося нею. І так само я вірю, що хто працював в сільському господарстві, а то велика праця, ну і ферми так само такі були. Була гарна ферма, така зразкова, найбільше молока доїли, найкращі прирости були. Ну, після цього, після закінчення, я вчилася. Колгосп був завжди в передових. Перший був колгосп Леся Українка. А я працювала там зоотехніку. Спочатку обліковцем, поступила заочно у Львівський зооветеринарний інститут, закінчила після інституту. Знову працювала зоотехніком. Ну і потім видвинули мене головою колгоспу Березовиці. Березовиці я попрацювала 26 років. Також був передове господарство, найкраще з усіх всіх показників. Ну і я тим довольна. Ну і всюди мене очолювали, якось так округляли такі хороші люди. Всі були вдячні, бо гарно заробляли, великі були здобутки, велика додаткова оплата, висока зарплата. Ну, праця тяжка в господарстві, але кожна людина, яка присвятила себе сільському господарству, вона, її не тяжко, вона тим рада, і працювали люди. От кого ви можете згадати своїх співпрацівників, чи взагалі з таких відомих людей в Україні, аграріїв? Ну, я дуже багато, бо дуже багато років працювала, і дуже багато знайомих маю, і так само по всіх області. Я вже в Березовиці їздила, то були семінари, приїжджали і цілі області, і приїжджали і райони, були ті семінари. Я багато голів колгоспу знаю. Ми дружимо з Катериною Ващук, я в неї постійно була, вона в мене була. Із цього з Волині. З Волині. З Одеси жінка була головою колгоспу, переважно з жінками. Собою, так. Ну, та
Я не можу сказати, мені не було тяжко, я привикла до того, і люди мене якось вважали, я мала з людьми контакти всі, так само спеціалісти, і починаючи з зоотехніки, агрономи, і так само багато і Київська область, і Одеська область, і я їздила по семінарах, і до мене приїжджали, і ми дуже багато знайомих мали, і я вдячна тому. До сьогодні ми здзвонюємося і згадуємо, і постійно по телевізору так само було, бачили. Так. А от з наших таких в районі чи в області, кого ви можете згадати якраз до того дня працівника сільського господарства, от, з ким вам прийшлось працювати? Ну, та, я кажу, мені дуже багато, але мені зараз 80 років, і трохи мені треба було, щоб підготовитися. Ну, але довго ми працювали з головою колгоспу, зараз родина, та ще є Богдан Васильович Дубчак, ну, і так само з сусідніми колгоспами. Зараз ще Кулик, ми разом з ним працювали, і батько його працював директором від годівельника Березовичі, так само постійно ми зустрічалися. Тепер його син Кулик Анатолій працює, я рада, коли за нього так само і в всіх газетах, і по телевізору показую, так само він така сім'я роботяща, і так він взяв від батька того. Ну, і так само... А про своїх трактористів, комбайнерів, такого кого ви можете згадати? А комбайнерів, трактористів, ну, я знаю, та треба було список брати, бо зараз не так дуже пам'ятаю. Ну, але Прусак Іван був, Прусак Дмитро, такий, що постійно в колгоспі робили. Так само по Березовичі. Багато таких є, ну, треба згадувати всіх, треба було собі пописати. От ви були головою такої дуже передової в Україні агрофірми «Поділля» в Березовиці. Це приміське село. Ви не відчували браку кадрів? Ні. Ніколи? Я не відчувала, навіть до нас приходили з цілої області, і приходили хлопці з других, з тих глухих сіл, і знаю, що сиділи під конторою, бо вже не треба було. Вони казали, ми не ступимося, бо ми хочемо працювати у вас. І вони так сиділи до вечора, і потім думають, що я їм маю дати. То ми потім організовували навіть годівельнику. Там, що переробку кормів, додавали ті мікроелементи, то вони спочатку були там, а потім ті хлопці, так і вже вони до сьогодні живуть в Березовичі, побудувалися, бо дуже багато працювало чужих людей, які хотіли в нас працювати, бо були заробітки гарні, були врожаї великі, і показники від годів, потім до нас приєднали від годівельник, 10 тисяч худобина від годівлі. То також дуже багато людей працювалося, і люди були задоволені. Ви навіть будували гуртожитки і квартири для? Я фактично в господарстві, ну, будівельники наші були, було 7 бригад, побудували 130 квартир. І донині люди дякують і живуть, і працюють також тих, що і приїжджали сюди. І дуже багато будували. І школу побудували, острів, велику школу побудували, бо потім острів до нас приєднали. І острів не було школи, була така невеличка, то побудували тепер таку велику поверхову школу. Також люди дякують. Ну, я задоволена тим, що я принесла користь людям. Я пам'ятаю, коли ще на початку незалежності до вас завжди приїжджали різні делегації, і в свій час президент України Леонід Кравчук
Пам'ятаєте ту зустріч? Дуже пам'ятаю. Як то було? Дуже пам'ятаю, бо також дуже багато людей. Тоді все село зійшлося, як він приїхав. І також він розказував про своє життя. І ми водили його по фермах, по господарству. Велика майстерня тракторна бригада, великі токи були. І все гарно було підготовлене. І по фермах, і він два рази був у нас у господарстві. Вам прийшлося розмовляти навіть з керівником Радянського Союзу, з Горбачовим. З Горбачовим я виступала на пленумі. Він був присутній, а потім на перериві підійшов до мене і каже: «Скажи, дорогая, як ти без бумажки виступала і цифри називала?» Я кажу: «То, що роблю кожен день, то кажу». От трошки про свою сім'ю розкажіть. Ну, я щаслива так само, як ти кажеш, в Бога щаслива, що моя сім'я гарна. Двоє дітей, син Василь скінчив політехнічний інститут, працює на шредері головним спеціалістом, замдиректора, чи як назвати. І все життя він працює, і люди задоволені. А дочка Леся так само закінчила політехнічний і захистилася. І тепер викладає в медичному інституті. Ну, я ще не сказала, що маю четверо внуків. Вже так само четверо внуків і вже правнука маю 4 рочки. Ну, внук один захищається в Києві, сьогодні мене підвозив. Сюди приїхав він, то тепер інтернатуру проходить в Києві. Діти розумні, гарні, я не стидаюся і радуюся, що... А як ви оцінюєте от нинішній час з висоти своїх років вже і великої практики в сільському господарстві і взагалі? Ну, та оцінюю, що спокійна Україна, гарно жити, але люди без роботи, всі тікають за границю. А такий, і мені шкода, що таке, такі господарства, як навіть і моє господарство, що так стільки техніки було, 20 комбайнів, тракторів більше 100, ну, і все розтягнули, і все розбазарили, то не по-господарськи. То не можна того пережити працівникам сільського господарства і так, як мені. Так, які доклали до того. Так, кілько праці вложено. І потім десь воно. І так воно якось пропало марно. Ну, але я знаю, то такий час, може, так треба було, так мало бути. Наша область взагалі-то аграрна. Так. Сільськогосподарська. Ми маленька частинка, 22-га в Україні. Але завжди якось так трималися серед передових. Робочі люди дуже. Такі робочі люди хочуть працювати і хочуть будуватися. І діти, щоб так само були задоволені, так само і дітям будують. І дуже якось так, все так, як повинно, як життя. Керує так, все робилося, робиться донині в селах. Ну, дуже шкода, що то все на котрі господарства ще залишилися опару, так як в Настасові чи по других районах, то... Майже по одному господарству. По одному господарству. В районі якось так. Ну, чи в Величинському Україна, там у нас Настасів, так, в Теребовлянському Іванівське, ну і там в Бучицькому районі. Ну, і вони всі, що то ми розійшлися? Я кажу, ну, але дуже пікети кожного дня були. Я знаю, що то така указівка була. Що б ви хотіли побажати своїм колегам, взагалі всім трудівникам села з нагоди свята працівника сільського господарства? Щоб здорові всі були, щоб всі здорові були, щоб сім'ї гарні були, щоб спілкувалися з усіма. Ну, з чого як найкращого. Це я вам дякую, що ви взяли участь в нашій програмі. І вітаю вас з Днем працівника сільського господарства. Дуже дякую.
А в ці дні народилися Кость Левицький, визначний український громадський політичний діяч, адвокат і публіцист, депутат австрійського і галицького парламентів, голова Державного секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки, який 40 днів, 100 років тому знаходився в Тернополі. Закінчив два університети – Віденський та Львівський, доктор права, народився у містечку Тисмениця Івано-Франківської області. Ярослав Старух – український політичний, військовий діяч, публіцист. Закінчив Бережанську гімназію, Львівський університет, член ОУН, провідник та член проводу ОУН Закерзонського краю. Народився в селі Золота Слобода, тепер Козівського району. У рідному селі Старуха встановлено погруддя. Микола Мельник – український ботанік, педагог. Закінчив Тернопільську гімназію і природничий факультет філософського факультету Віденського університету. Написав багато праць. Народився в селі Довжанка Тернопільського району. Михайлина Жарська – українська актриса і співачка. Довгий час працювала в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народилася в містечку Белс на Львівщині, а похоронена в Тернополі. Михайло Вериківський – український композитор, диригент, музикант і громадський діяч, педагог. Закінчив Київську консерваторію. Народився в місті Кременці. Люся Давидко – народна артистка України, актриса Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Народилася в місті Тернополі, ювілярша в нинішньому році. Надія Будій, директор Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 в місті Тернополі, кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України, закінчила Тернопільську спеціалізовану школу номер 3, аспірантуру Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, уродженка міста Тернополя. Богдан Буяк, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, український громадський діяч, політолог, доктор філософських наук, закінчив Тернопільський педагогічний інститут та аспірантуру, народився в місті Тернополі. Володимир Мельничайко, мовознавець, доктор педагогічних наук і професор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Закінчив Чернівецький університет, а народився в селі Кам'янка біля Струсова в Теребовлянському районі. Степан Коціра, відомий в краї та Україні аграрій, голова господарства Нічлава Гусятинського району, ювіляр в нинішньому році. Мирослав Білик, інженер, директор фірми «Ласунка» в Тернополі, закінчив Львівський політехнічний інститут. Народився в Тернополі. Подружжя Угляр, власники комплексу «Орися» в селі Оришківці Гусятинського району на Чортківській трасі. Михайло Євусяк, відомий в краї аграрій, народився в селищі Миколинці. Ігор Парій, відомий в краї ресторатор, підприємець, великий знавець своєї справи, філософ української кухні. Народився в селі Нижні Луб'янки з Бараського району. Ювіляр в нинішньому році. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці від 12 по 18 місячні доби. 21, 22, 23 листопада – невдалі дні для вирішення справ. Будьте уважні за кермом, пильнуйте свої емоції, а всі інші дні – середні. Овен, багато справ врешті-решт зрушиться з мертвої точки. Остаточно вдасться ситуація на роботі, виростуть доходи, налагодиться особисте життя. І нарешті підвищиться такий життєвий тонус. У понеділок краще побути на самоті, щоб проаналізувати всю ситуацію, яка буде створюватись навколо вас.
телець. У першій половині тижня особливих навантажень на роботі не передбачається. Тому з'явиться більше вільного часу, який краще присвятити собі. Середина тижня принесе зміну настрою. Наприкінці семиденки доведеться виконувати важливу справу, яка стане початком у ланцюзі великих досягнень у майбутньому. Близнята, ви багато можете встигнути і не гайте часу, і не розтринькуйте його. З початку тижня знадобляться обережність і уважність у виконанні будь-яких справ. Ви будете цілком здатні зробити відкриття, а в кінці тижня бажано не перезавантажуватися, а у вихідні добре відпочивати. Рак. У першій половині наступної семиденки ймовірні різноманітні ділові контакти, зустрічі, подорожі у справах і таке інше. Деяким представникам цього знаку захочеться скинути з себе вантаж обов'язків, гостро, набридне вчитися і працювати. На щастя, до кінця тижня все зміниться на краще. А друга половина тижня може подарувати гарну можливість для змін декларацій. Лев, починаючи з понеділка, добре думайте над тим, що і навіщо ви робите. Не намагайтеся уникати різного роду ризиків, бо вас щось буде крутіти до того. Середина семиденки може принести зміни як у вашому настрої, так і в статусі. А в кінці тижня підвернеться гарна нагода, якої не слід упускати. У вихідні влаштуйте собі маленьке свято. Діва, початок тижня може виявитися для вас іспитом на міцність, але до середини напруга спаде. І хмари, які так лякали вас, відкриють сонечко. У середу можливі цікаві зустрічі і вигідні пропозиції. Скористайтеся вашими найкращими якостями, хоча ви можете бути такі досить емоційно наповнені. А наприкінці семиденки вас може очікувати подія, яка ознаменується початком успіху у кар'єрі. Терези. Саме зараз вам доведеться показати навколишнім, на що ви здатні. Доведеться відстоювати свої інтереси і, можливо, навіть своїх друзів, рідних чи ділових партнерів. У п'ятницю не варто ні поспішати, ні намагатися осягнути таке неосяжне. Слушний момент для здійснення задуманого у першій половині тижня. Скорпіон. Не соромтеся скористатися корисними зв'язками, якщо такі є. У ваших справах буде зовсім незайвим заступництво. Цього періоду добре зустрічатися з друзями, починати нові справи, особливо у першій половині. Плануйте майбутнє. Саме зараз ви будете здатні відчувати події, можуть вам наснитися віщі сни. Ставтесь до того серйозно. Стрілець. Перша половина тижня пройде розмірено і спокійно. Це дозволить завершити хоча б ті справи, з якими довго не слід було зволікати. Починаючи з понеділка, події почнуть ставати важливішими. Не виключено, що вони відкриють для вас блискучі перспективи. Козорог. Вже від початку семиденки будете відчувати, що справи якось гальмуються невидимою силою. Контакти теж проходитимуть напружено і невпевнено. Можливі розбіжності у поглядах. У вас посилиться консерватизм. У четвер і п'ятницю не метушіться і не намагайтеся давати якісь обіцянки, бо виконати їх буде не так легко. Обережно за кермом. Водолій. На цьому тижні вас може зацікавити оригінальний проект,
Але не поспішайте його здійснювати. Спершу уважно усе перевірте. Перша половина тижня вдала для поїздок. Не піддавайтесь сумнівам. Більше продумуйте свої плани. Надавайте, якщо ви зайняті в такій сфері, послуги. Риби. Цього тижня можете опинитися під тиском обставин, які можуть внести зміну у ваші плани. Всередині періоду вас може охопити якась тривога. Спробуйте розібратися у її причинах. На мою думку, це повний місяць буде діяти на тих, хто чутливий до різних метеофакторів. А на вихідні сплануйте вікенд. І на сам кінець, як я вже нагадував, 17 листопада – день студента, 18-го – день працівників сільського господарства, а 19 листопада – день працівників гідрометеорологічної служби. Студентів вітаю з їхнім днем, працівників сільського господарства і гідрометеорослужби з професійними святами. Побачимось. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок п'ється. За нею Іванко, як барвінок п'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода в садочку, той піди напися. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, сосуля кувала. А ти ж мене, Галю, дай не шанувала. А ти ж мене, Галю, дай не шанувала.